Каже Господи, за що ви вмієте прибивши, Бог мій надіюся на нього. Бо він вірить тебе висвітіло це від слова тривожного. Нечимо своїми тебе закрий під килами, будеш надіятися. Як зброю оточить тебе істини, вони зв'якаєшся страху нічного. Ні сліди, що є та єдині мережі, війні блукані напасті біса полуденного. Але побіж тебе 1000-10000, поворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак і очима споряне житла тогішників побачиш. Бо ти, Господи, повані моє всевишнє поклав ти, як прибіжище твоє. Не прийде тебе зло, рано торкнеться тіло твого. Пане, на всіх забудь про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьми тебе, щоб ти чадене знову камінь ногу твою. Нагасти тебе старік, купи ж потопчий жива і смія. Бо на мене упав вірю твою покрив, бо він ті звав ім'я моє. Відзведу мене, почую з ним його скорбі, визволю і прославлю його. Довгим віком обдарую його, явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй. Божих переб'ємся на пашеньки та на люди, що в ліку представились від нас. І що просилося їм всякому провічні добровільному, добровільному Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб вони були прилічні до рами, всяка як Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Живих у місті світлому, де всі святі і праведні, спочивай, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб у суду стану тільки страшному суді Христому, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб у небесі були безсмертні, Святе Царство, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб призволити себе від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, корони нас, Боже, твоєю благодатью. Господи, помилуй. Пресвято, пречисто, благословенно, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію з усіми святими поминувши. Дамі свій один одного і все життя наше Христу Богові вітаймо. Тобі, Господи, воскресіння життя Богів у наших слуг твоїх парафіян села Пашівки та народи, що віку представились від нас, Христе Боже наш, ми тобі славу висилаємо з безначальним твоїм Отцем, Пресвятим, благим, творящим твоїм Духом, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Алілуя, алілуя. І користі всі подаєш єдиний творче. Упокой, Господи, душі рабів твоїх. Бо на тебе уповання покладе Творця і будівника, і Бог нашого. Слава Отцю, Сину і Святому Духові. І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Тебе істину і пристанище маємо, і молитвицю благосприятливу до Бога, якого ти родилися, Богородице безневісна, вірне спасення, блажені непорочні путі, що ходять у законі Господнім. Благословен єси, Господи, навчи мене уставів твоїх. Блаженніше збирають свідчення його, всім серцем шукаю його. Благословен єси, Господи, навчи мене уставів твоїх. Добрий для мене закону твої,
більше тисячі золота і срібла. Благословен єси, Господи, навчи мене уставі Твої, руки Твої створили мене і збудували мене. Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твої, бо якщо б закон Твій не був моїм поученням, тоді загинув би я у смиренні моїм, по вік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив Ти мене. Ще в мир Господеві помолімся. Господи, помилуй. Ще молимо за Господу померчий слух Божих, Орофіан села Пашівки, Тернородичу Віліку, представниць від нас, що проститися їм всякому проріченню добровільному і недобровільному. Господи, помилуй. Праведні спочивання. Господи, помилуй. Відпущення гріхів Його Христа безсмертно, Трій Бога нашого, просі. Подай, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Слух Твої, Христе Боже наш, ми Тобі славу висилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благовітворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Я спаси мене, спаси, спаси душі рабів Твої, святини для ніг моїх. Закон Твій світло для стежок моїх, упокой, Господи, душі рабів Твоїх. Я відкрив устами і дихну, бо заповіді Твоїх прагну. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх. Спогляй на мене, помилуй мене за правом ти, що люблять ім'я Твоє. Упокой, Господи, душі рабів Твої. Нехай наблизиться моління моє перед Тебе, Господи, за словом Твоїм розуми мене. Упокой, Господи, душі рабів Твої. Жива буде душа моя і восхвалить Тебе. І присуди Твої поможуть мені. Я заблудив, як овеча погибла. Шукай раба Того, я заповідей Твоїх не забув. Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх. Святих лик знайшов джерело жизні і райські двері. Нехай знайду я путь покаяння. Я погибли овеча, поклич мене, спаси і спаси мене. Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твої. Всі вище ходили шляхом вузьким і скорботним, і хрест, як в житті взявши за мною, послідували у вірі. Прийдіть, насолодіться почесними вінцями небесними, що їх я вам приготував. Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твої. Анця Божого ви проповідували, і були заколені немовланці, і до житті, що не старіє, вічно існує. Переставилися ви святі, Його усильно моліть мученики, що відпущення довгів дарував. Благословен єси, Господи, навчи мене рабів Твоїх. Упокой, Боже, рабів Твоїх, і вчини їх у раю, де ликість святий, Господи.
і праведники сеють, як світила. Усопши рабів твоїх упокой, не зважаючи на всі їх прогрішення, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Радуйся, чиста, щоб плоть породила на спасення всіх. Через тебе людський рід знайшов спасення, щоб і ми через тебе знайшли рай. Богородице чиста, благословенная. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Чисту Божих парафіян села Бачівки та народи, що від віку приставились від нас, щоб проститися їм всякому прогрішенню добровільному і недобровільному. Господи, помилуй. Господь, душі їх, де праведні спочивають. Господи, помилуй. Безного відпущення гріхів їх у Христа безсмертно, це і Бога нашого просіння. Подай, Господи. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Наших слуг твоїх, Христе Боже, наші ми тобі славу висилаємо з безначальним твоїм отцем, пресвятим, благим, житворящим твоїм духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Упокой, спаси наші справедними рабів твоїх, і усили їх у дворах твоїх, як написано. Не зважай, як благий на проріження вольні і невольні, всі свідомі, несвідомі, чоловіко любше. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Відів і зазяють звітові, Христе Боже, і сині світла нею показав, помилуй нас, як по суші пройшов Ізраїль. По безодні з добами бачив гонитель фараон потопляється, взивав пісню перемоги, Богові співаймо. Дивний Бог, святий злої Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Нема святого, як ти, Господи Боже мій, щоб зніс гріх вірних твоїх. Благий утвердив нас на камені і сповідання твого. Дивний Бог, святий злої Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів твої. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині вічні. Амінь. Воістину все суєта, а життя тіні сон. Подарем не турбується всякий земнородний, як каже Писання. Коли світ забудемо, тоді гріб селимося, де вкупі царі нижчі. Тому, Христе Боже, збожили рабів твоїх упокой, як чоловіка любець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Всесвятая Богородице, час і життя мого не остав мене, людському заступництву не довір мене,
але сама заступи, помилуй мене. Житейське море свідомо не буде ю напастей, бачачи до тиву пристановища твого прибігши. Кличу до тебе, возведи відлиння життя моє. Много милостивий, дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлів. Упокой, Господи, душі усопших рабів твої. Слава всій Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі рабів твої. Де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Бога людям неможливо видіти, на нього чини анські не сміють дивитись. А через тебе все чисто з'явилося людям слово воплощене. Його величаючи з небесним воїнством тебе ублажаємо. Дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів твої. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Достойно є воістину величати блаженної тебе Богородицю, пресноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила. Сущу Богородицю тебе величаємо. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Духами праведні померли душі рабі твої, спасти упокой і збережи у блаженій житті. У тебе, чоловіко любче, у твоїй місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають. Упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіко любець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і се Бог, що до аду зійшов, і зузродвішив закований, самі душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна я діво, що Бога весі мене породила. Молись, що спаслися душі. Боже, з великої милості твоєї молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господь, Бог оселив душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного, це є Бога нашого, просимо. Подай, Господи. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Христе Боже наш, ми тобі славу висилаємо, що значальним твоїм Отцем, присвятим благим жотворящим твоїм духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрість. Чеснішу від керовинів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отвіння Бога слово породила, Сушу Богородицю тебе величаємо. Надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Молодіє, правдобій Бог наш, молитвами причистий своїй матері всіх святих душі померших, слуг Божих, що представились від нас, оселя праведних оселих, вонів рама покоє, і до праведних причистий нас помилуй, спасе будем добрий і чоловіколюбе. Амінь. Отця і Сина Святого Духа, амінь, слава Ісусу Христу. Ми розказували про того, тут такий був імператор, як Наполеон, який так построїв, так якби зараз прийде, построїв своє військо і робив огляд війська, і так ходив, дивився на своїх воїнів, які з ним воювали, пройшли багато боїв, так що дивився по порядку. Побачив одного старшого, вже такого воїна, який вже відрізнявся віком від тих, які там стояли, поважний, і він каже до нього, коли там ми були оточені, ти був на тому бою, той каже, був, коли нам так важко було, там ми нас перемагали, ми тоді відбивалися до останнього, ти був там, він каже, був. І там ти був, він каже, був. Він каже, вийти з троя, нагородити його, дати йому землю, дати йому значить, гроші, щоб він міг собі господарювати, щоб міг отримати службу і за його працю, за його службу таку, що він всюди був в таких небезпечних місцях і воював, значить, дати йому все необхідне для життя і спасіння. Це казав імператор, який земський, а ми маємо Царя Небесного Ісуса Христа. За кожне наше діло, вчинок, думки наші, за нашу працю, або нагорода, або кара. Коли ми подивимося по цвинтарю, ми бачимо, що багато є людей, які могли ще жити, вже повмирали, і є і діти похоронені, і десь когось батько, когось мама, когось сестра, когось брат, когось близько рідні знайомі. Сусіди наші, які ще, може, могли жити і щось чинити, і вони вже отримали або свою кару, або свою нагороду. Ми б хотіли, щоб вони були з нами, хотіли б їм чимось допомогти. І от ця молитва якраз це є допомога. Бо ми розуміємо, що людина кожна грішна, тільки один Господь Бог і Пресвята Богородиця без гріха. І ми розуміємо, що людина, яка жила тут на світі, мусила десь щось зле подумати, щось сказати. Може, вона сповідалася, може, вона щиро каялася, йшла до Бога, але разом з тим вони є немічні і грішні. І для того, щоб спасти і душі, щоб допомогти тим душам перейти з чистилища в Царство Небесне, ми прийшли, щоб помолитися за наших померлих.